Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події. Резервісти загону територіальної оборони Миколаївщини вперше в цьому році зібрались на тренувальні збори. Асоціація платників податків України презентує ліберальний податковий кодекс. В Миколаєві проєкт представив президент асоціації Григор Катамадзе. Музей на вулиці. Незвичайна екскурсія відбулась в краєзнавчому музеї. США докладатимуть зусиль, щоб допомогти Україні встановити світ і безпеку в країні. Про це заявив директор управління стратегії і політики штабу командування Збройних сил США в Європі генерал-майор Девід Алвін на зустрічі в Міноборони. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Києві відбулася зустріч першого заступника міністра оборони України Івана Русника з директором управління стратегії та політики штабу командування Збройних сил США в Європі генерал-майором Девідом Алвіном. Сторони обговорили питання надання Україні допомоги у галузі безпеки. Іван Руснак проінформував членів американської делегації про ситуацію на сході нашої держави та подякував за підтримку. Незважаючи на всю складність ситуації, яка склалась в Україні, наше керівництво продовжує політику мирного врегулювання ситуації відповідно до Мінських домовленостей. Сполучені Штати є нашим ключовим стратегічним партнером, який не тільки на словах, але й практичними справами надає нам підтримку щодо європейського вибору України. Також сторони обговорили аспекти подальшої співпраці та окреслили пріоритетні напрями продовження двостороннього співробітництва. Денис Гойко, Євген Роженюк, військове телебачення. Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли по всіх лініях зіткнення. Зафіксовано 115 обстрілів. Двоє наших військових поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку зі 122 мм артилерії окупанти обстрілили Новогригорівку, Новомихайлівку та Лебединське, а з мінометів Водяне, Мар'їнку, Красногорівку, Новотроїцьке, також Широкине. По Широкиному та Водяному неодноразово вели вогонь БМП противника. Великокаліберні кулемети та стрілецька зброя по Водяному, Новотроїцькому, Широкиному, також Талаківці та Новогригорівці. По Водяному та Новотроїцькому вогонь вели і снайпери. На Луганському напрямку зі 152 мм артилерії, також танку, зарбники вели вогонь по Кримському та Троїцькому. З мінометів обстрілювали Катеринівку, Попасну, Олександрівку, Троїцьке, а з гранатометів великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Кримське. Також по Кримському вогонь вели з протитанкових ракетних комплексів. На Донецькому напрямку танк вів вогонь по Авдіївці, 120 та 82-мм міномети, гранатомети та стрілецька зброя по Авдіївці, шахті Бутівці, Троїцькому, Верхньоторецькому, Невельському, Пісках, Опитному, Зайцевому та Луганському. Резервісти загону територіальної оборони Миколаївщини вперше в цьому році зібралися на тренувальні збори. Одноденні навчання з тактичної стрільби та уроків надання первинної медичної допомоги влаштували на полігоні Національної поліції. Замість костюмів та краваток – військовий одяг та берці. Готуються до шикування управлінці, офісні працівники, IT-менеджери та журналісти. Так, на одному з миколаївських полігонів ще зрання почали збиратися резервісти загону територіальної оборони. Є от у нас люди, які навіть і старшого віку, ну і з'явили бажання, в випадку чого, бути в составі цього отряду. А так, в основному, хлопці молоді. І, як правило, більшість составляють, звісно, ті, які вже проходили службу в Вооружених силах України. Наймолодшому – 22, найстаршому – за 50. Усі вони різні за професіями. Втім, єдині у прагненні стати на захист країни в разі потреби. Я лично вважаю, що такі збори потрібні для хлопців, щоб вони знали, як оказати першу допомогу. Як стріляти, як бросати гранати. Провели польові навчання із командирами і бійцями підрозділів територіальної оборони з трьох районів області. Понад 100 осіб протягом дня на тактичному полі вдосконалювали військові навички. Насамперед – у стрільбі. На нас предохранитель огонь. Другий етап навчань – надання невідкладної медичної допомоги у польових умовах. Увага резервістів на кровоспинні засоби. Якщо він там був розпечатаний, значить його треба перевірити, не забита ли липучка грязю, не порван ли він все. Розрівняти його потрібно, взяти за петельку, не боятися. Якщо він зараз прорветься, краще пусть він прорветься зараз, ніж він прорветься, не дай Бог у вас при оказанні першої допомоги.
Санінструктор підрозділу Національної гвардії, за плечима якого дворічний досвід перебування в АТО, показує, як діяти в екстреній ситуації. Саша, що случилось? Нога! Примерно, нога, да? Бля! Я еще к нему не прикоснулся, я еще далеко от него, но он мне отвечает, значит он контактен. Завданням цього вишколу є навчити військовій тактиці цивільних мешканців області. Бойове злагодження відбувається у польових умовах, аби кожен підрозділ міг виконувати завдання з охорони території. Максимум людей, які зачислені в состав територіальної оборони, в этом году мы проведем через подобные сборы не только в городе Николаеве, а по всей Николаевской области. Это те люди, которые будут обучены и будут затем учить других вновь прибывших. То, что я вижу, люди хочуть навчатися і люди хочуть зробити таким чином, що вони розуміють, якщо треба ставати на захист, то тут ми мати повинні досвід, ми мати повинні знання, щоб нам вони допомагали в боротьбі з ворогом. Наступні навчання загону тероборони Миколаївщини відбудеться вже за 2 тижні. До них обіцяють залучити резервістів з усіх районів області. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на базі центрального міського стадіону відбулась відкрита першість спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з веслування на байдарках і каноє. Захід присвятили пам'яті героя-десантника Миколи Гуцаленко, який загинув в зоні АТО в лютому. Турнір відбувається щорічно протягом 25 років, і Микола Гуцаленко завжди брав в ньому участь. Директор дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Марина Пришутова каже, що він був гордістю школи, мав звання майстра спорту України з веслування на байдарках та каноє, займався цим видом спорту з 3 класу. В 8 класі він поступив в вищу училище фізичної культури, тренувався у Федоренка Олександра Гавриловича. По окончанию закончил национальный университет кораблестроения, олимпийский спорт. В 2011 году в экипаже двойки байдарки с Сачковским Андреем выполнил норматив мастера спорта Украины. Цей турнір мав відбутися минулого тижня, але рідним та друзям прийшла гірка звістка про загибель Миколи. Тож директор та учні спортивної школи прийняли рішення присвятити змагання пам'яті бійця. На захід запросили маму героя, а також дружину з дітьми. Прийшли бойові побратими Миколи Гуцаленка, які разом несли варту неподалік Донецького аеропорту. Там у нас була позиція. Позиція сепаратистів від нас була 350 метрів. И непосредственно на нашей позиции был старшим позиции Коля Николай. Позывной у него был Кока, как от имени. И непосредственно он лично руководил всеми задачами, которые были поставлены на нашу позицию. Бійці розповідають, що Микола був відчайдухом і не боявся ані куль, ані ворожих обстрілів. Коку знаю з моменту приходу в армію, але до цього ще, Кока був знаменитий своїм знаменитим відео, там, де вони встановлювали з хлопцями в аеропорту прапор України. Я його знав заочно ще до приходу в 79-ту бригаду. А ще хлопець був військовим з досвідом, тому звістка про його загибель стала шоком для всіх. У Миколи залишилась дружина і 2 маленьких синів – 9-місячний Андрійчик і прийомний синочок Ваня. Він, як і тато, вихованець школи Олімпійського резерву і займається веслуванням. И он сказал, что я обязательно выполню все наши с папой начинания. Я продолжу заниматься, я поступлю в училище, я поступлю в институт, я буду обязательно Гуцаленко. Перше місце в змаганнях присудили Миколі Гуцаленку. Посмертно за всі його спортивні досягнення протягом життя. Нагороду, медаль отримала мама бійця. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів про поліпшення інвестиційного клімату в Україні. Мова про це йшлася під час зустрічі з правлінням Європейської бізнес-асоціації. Володимир Гройсман зауважив, що уряд концентрується над завданням прискорення економічного зростання, яке неможливо досягти без інвестицій. З цією метою в уряді, зокрема, створений офіс залучення підтримки інвестицій як механізму для вирішення проблем бізнесу. Те, що нам вдалося стабілізувати економіку в 2016 році, це дуже позитивний сигнал. Наше завдання – пришвидшене економічне зростання. Без інвестицій цього добитись неможливо. Тому, як ви знаєте, ми утворили ряд механізмів взаємодії, зокрема, і сьогодні це бізнес-супроводження інвестицій, який тільки-тільки розгортає свою діяльність в Україні. А
Це структура, яка абсолютно повністю взаємодіє з прем'єр-міністром і офісом прем'єр-міністра і всім урядом. Прем'єр-міністр також відмітив необхідність створення єдиної служби фінансових розслідувань і ліквідації податкової міліції, відповідних відділів СБУ та МВС. Такий крок позитивно впливатиме на економіку країни. Має бути створена єдина служба фінансових розслідувань, яка буде перезавантажена за прикладом, в тому числі і враховуючи помилки Національної поліції, щоб вона отримала відповідну довіру. А ДФС має бути сервісною службою. Президент Європейської бізнес-асоціації Томаш Фіала відмітив, що 2017 рік Україна входить з гарним результатом зростання ВВП у 2,2%. Також спостерігається позитивна динаміка по залученню інвестицій. І дуже хорошою динамікою теж по інвестиціям. Плюс 18% в прошлом году. Ну, как вы правильно сказали, инвестиции еще на очень низком уровне. Эта сумма в прошлом году 14 миллиардов долларов, это все внутренние, это сумма всех внутренних инвестиций. Это самый низкий уровень с 2004 года, да, за последние. И также в относительном отношении к ВВП, это только 15% от ВВП. Учасники зустрічі обговорили нагальні проблеми, які слід вирішити для поліпшення інвестиційного клімату в країні. Зокрема, з подолання корупції в судовій системі, забезпечення верховенства права, проведення земельної, інституціональної та судової реформ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Асоціація платників податків України презентує ліберальний податковий кодекс. Йдеться про спрощення механізмів та поліпшення фіскального тиску на підприємців. В Миколаєві проєкт представляв президент асоціації Григоль Катамадзе. А в дискусії могли взяти участь всі, хто бажав. Головною проблемою і представники влади, і підприємці називають тіньовий бізнес. Шкода державі у відсутності податків, а підприємцям у недобросовісній, зрештою, злочинній конкуренції. Ви впевнені в тому, що бізнес, отримавши ці нові норми, не буде продовжувати працювати в тіні? Я думаю, ніхто таких гарантій сказати не може. Чому? Тому що немає дуже серйозної відповідальності для бізнесу, який працює в тіні. И на сегодняшний день, с 1 января, мы получили изменения в налоговый кодекс и получили штрафные санкции для кого? Для легально работающего. А нелегальный, сейчас проще уйти в нелегальный. Окремо торкнулися учасники дискуссии и фискальной политики по отношению до сельхозтоваровиробників. Мы все хотим быть в Европе. Мы делаем все для того, чтобы туда потрапити. Щоб отримати безвіз і таке інше. Але хто проаналізує і хто скаже? А як працюють товаровиробники, будь-який бізнес в Європі і сільгосптоваровиробники у Європі і в Україні? Скільки ми платимо сільгосптоваровиробники в Україні на 1 гривню податків? А скільки вони там за бугром? Григол Катамадзе та група його однодумців сподіваються оновити бюджетний кодекс вже до 2018 року. Тому й проводять презентації та дискусії заздалегідь. Вже на розгляді правительства. І щоб раз і навсегда поставити точку в цьому питанні, що робити бізнесу. В ніч на Новий рік читати зміни очевидні налогового кодексу? Або зустрічати Новий рік і празднувати його? Або все ж... Сделать один раз, немножко поднапрячься, сделать эти изменения за полгода до начала фискального года, чтобы за полгода люди подготовились к тому, что их ожидает с нового года, с нового фискального года. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко з робочою поїздкою відвідав місто Очаків. Він провів зустріч із адміністративно-господарським активом міста та району, представниками бізнесу і поспілкувався з громадськістю. Олексій Савченко наголосив на вирішенні головних проблем Очаківського району. Серед першочергових – ремонт доріг, адже не за горами початок туристично-курортного сезону. Говорив очільник області і про необхідність жорстокого контролю обліку сільськогосподарських земель та сплати оренди. Бо саме ці надходження до бюджету мають йти на ремонт доріг, реконструкцію освітлення тощо. Говорив і про необхідність створення нових робочих місць. При цьому Олексій Савченко зауважив, що як мінімум 10% з них підприємці повинні надавати учасникам АТО. Голова облдержадміністрації поспілкувався з представниками громадських організацій Очакова, відповів на всі запитання та дав відповідні доручення керівникам міста та району.
Я розпочинаю поїздку по всіх районах. Я хочу там почути конкретні питання, да? Я хочу проблемні питання почути. Я знаю, що ви всі різні. Я знаю, що погляд різні, я казав, так? Да? Я казав сьогодні, що там хтось комусь подобається чи ні, але коли ми робимо спільну справу під назвою створення Української Соборної Самостійної Держави, ми не маємо права переходити на особистість. В Держслужбі з надзвичайних ситуацій відбулася оперативна нарада начальницького складу Миколаївського обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби. В ході наради миколаївські надзвичайники підбили підсумки роботи за 2 місяці. Розпочалась нарада з урочистої частини, в ході якої троє співробітників служби порятунку отримали нагрудні знаки за відвагу у надзвичайній ситуації. А ще четверо нагородили грамотами ДСНС. Чергові спеціальні звання отримали рятувальники, які в поточному році відзначилися високим професіоналізмом, злагодженими та вмілими діями при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, у тому числі резонансних подій, які виникали на території Миколаївської області. Цей порятунок людей на воді та під час пожеж, надзвичайні ситуації, пов'язані зі сніговими заметами, тощо. По завершенню урочистої частини учасники наради перейшли до розгляду питань на порядку денному, підвищення оперативної готовності та забезпечення реагування на надзвичайні ситуації у весняно-літній період, стан комплектації підрозділів, дисципліна та психопрофілактична робота з особовим складом, інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням, виготовлення та розміщення соціальної реклами. Визначились рятувальники із пріоритетними напрямками роботи на поточний місяць, тож відповідні розпорядження видані керівникам та співробітникам підпорядкованих підрозділів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася ексклюзивна екскурсія. Що в ній особливого, дізнавались наші кореспонденти. Замість клубу або спорткомплексу – до музею. Тетяна Гобська поновила екскурсійні маршрути містом. Сьогодні краєзнавець запропонувала містянам прогулятися новим маршрутом та дізнатись багато цікавого про Миколаїв. В музеї сьогодні у нас екскурсія по нашим залам чудесним. Поговоримо о весеннім Миколаєві. Ті ж лица, ті ж здания, але весенній Миколаїв і 100 років назад. Люди, которые жили в нашем городе, как и мы, радовались, наверное, весне. Где-то с неделю тому назад звонки. Татьяна Николаевна, когда же уже пойдем гулять? Я говорю, есть такой замечательный роман с «Мадам, уже падают листья», но тут уже, можно сказать, дорогие мои, уже скоро будет много листьев, надо гулять. Тому идея прогулянки містом не змусила себе довго чекати. Первый раз я запускаю экскурсию, пробную, скажем так, да, по Второй Слободской. Меня спрашивали, а что там? Я говорю, ну, вообще-то это моя родная улица. Поэтому я посвящу эту экскурсию своей родной улице, маленькому домику, в котором я родилась, который достоялся до наших дней. Помітно, що серед відвідувачів, окрім корінних миколаївців, були гості зі столиці та Львівщини. Серед таких і киянка Ірина, яка потрапила до Миколаєва за обміном. Коли я приїхала, я була трохи розчарована, але ми тут вже 5 місяців, і ми все більше закохуємося в це місце, все більше розкриваємо його. Тут просто неймовірна кількість талановитих людей, які не хочуть звідси виїжджати, які хочуть розвивати це місто. Маловідомі факти про Миколаїв однаково цікаві і молоді, і городянам більш поважного віку. Ну, я вважаю, що все цікаво, і все, ну, це потрібно нам знати. Мне уже, как говорится, даже как, и то интересно в возрасте. А дети, вот я все время внука веду, ему он захватывающе открывает рот и все потом рассказывает родителям. Поэтому считаю, дай Бог, чтобы это продолжалось, чтобы оно не исчезло и было. Нам это надо. Завершилась екскурсія біля кафедрального собору ікони Касперівської Божої Матері. Пам'ятка, яку неможливо обійти стороною. У нас екскурсія, фінал буде возле Касперівської церкви. Все-таки Великий пост, все-таки чекаємо. Пасху, да? То есть надо как-то немножечко, наверное, первую экскурсию нашу весеннюю вот как-то связать с нашим замечательным храмом во имя Касперовской Божьей Матери. Остановимся там, люди разойдутся дальше, увидят те дома, которые сегодня окружают это здание. Краєзнавець розробила кілька нових маршрутів, тож у городян і гостей міста є унікальна можливість дізнатись про Миколаїв більше. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
10 творчих студій Миколаївщини, що мають звання «Народний», представили свої роботи на виставці «Майстри барвистої палітри». В одному з виставкових залів музею імені Верещагіна – як художників-початківців, так і досвідчених майстрів. Ірина Юрескул мешкає в Новокостянтинівці Братського району. В місцевій студії «Джерельце» займається живописом 4 роки. Прийшла, бо дуже сподобались картини керівника студії Віктора Хізниченка. Спробувала малювати – вийшло. Є улюблена техніка і сюжети для малюнків. Більше подобаються пастелі. Пастелі більш такі м'які, і ними можна те, що підтерти, те, що витерти. Ну, мені легше малювати. Більшість люблю пейзажі малювати. Мені, повіш, природа так подобається. Дуже природа. Мені іноді приходиться прийти з школи, хочеться піти, взяти пастелі і піти помалювати на природі. Народна студія «Джерельце» діє з 1981 року. Її керівник Віктор Хізниченко за всі роки навчив мистецтву малювати понад 160 осіб. В даний час займається 30 дітей, це в дві групи. Є старша група. Є молодша група. Допустим, діти там з 3 по 7 класу, є з 7 по 11 клас. Є зросла група, тобто люди, які працюють на производстві, але в свободне час вони приходять, отримують консультації у нас, а займаються вдома. Наймолодша учасниця виставки – 7-річна Катруся з Баштанки. Її захоплення – одне з найдавніших видів декоративно-прикладного мистецтва – витинанка. Бабушка пішла з мамою і зі мною до гімназії, потім я зустріла Лену Михайловну, а ось потім я садилася за столик і вирізала витинанки. Потім мама говорить, ідемо посмотрим, що там інше робить, а я ні, все, сижу і все. Дитячі роботи становлять більшу частину експозиції. Ми більше бачимо тільки наших дорослих майстрів і наших майстрів саме з області. Тому сьогодні ми представляємо на ваш суд саме студії образотворчого мистецтва, де займається малеча. Проект «Майстри барвистої палітри» створений 3 роки тому. Це друга велика експозиція робіт його учасників. Ініціатором проєкту є вже з чим порівнювати. По сравнению, например, с прошлым трехлетним циклом, можно сказать, что сегодня в районах уже готовы еще студии, которые претендуют на свое существование, на свое, скажем так, на свою жизнь. И я думаю, что и Арбузинский район, и Баштанский район пополнятся студиями, которые в дальнейшем будут носить почетное звание «Народный». На перерахування технік, жанрів, представлених на цій виставці, потрібно чимало часу. Традиційний живопис та вишивка, розпис на дереві і килимарство, навіть картини з монет. Але краще прийти і побачити всю цю красу на власні очі. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Відсутність академічної художньої освіти не є перешкодою для того, хто хоче відтворити оточуючий світ фарбами. У музеї суднобудування та флоту відкрилася персональна виставка художника-аматора Тетяни Шаловінської. «Фонтан натхнення» – перша персональна виставка автора. Художник від душі – так говорять про Тетяну Шаловінську. І хоча школі образотворчого мистецтва Тетяна присвятила юні роки, подальше життя склалося під впливом науки. В основном я старалась рисовать пейзажи николаевские, в основном даже сухого фонтана. Очень мне там нравится, это мой район. Проте художня справа потрохи відволікала від традиційної міської професії бухгалтера. У вільний від роботи час жінка малювала картини, дарувала їх друзям та знайомим. Вони якісь, знаєте, добрі, вони якісь світлі. І від них веет какой-то вот такой какой-то радостью. Миколаївське коріння та зачарованість рідним містом його тихими пейзажами знайшли своє відображення на полотнах автора. Почала рисувати город, одразу мені було чомусь тяжело, як-то, я не звикла рисувати города. А потім я зрозуміла, що це дуже цікаво, особливо ближче к ріці. Експозиція приваблює жанровим розмаїттям – натюрморти, міські пейзажі та побутові сцени. Подивитись на роботи Тетяни Шаловінської можна у малій виставковій залі Музею суднобудування та флоту, включно до 20 березня. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в Миколаєві відбувся фінал всеукраїнського юнацького чемпіонату з бадмінтону, який тривав 3 дні. На змагання приїхали спортсмени з 4 міст України. Тож, хто вибере в перше місце, знають наші журналісти. Понад 100 учасників, дівчат та хлопців, приїхали позмагатися у командній першості. Тут учасники з Миколаєва, Дніпра, Одеси та Харкова. Сьогодні наша команда дівчат грає проти команди Миколаєва за перше місце. И наша команда мальчиков вот только что заняла 4-е место, проиграли команде Днепропетровска. Готовились, конечно, готовились серьезно. Чемпионат Украины бывает раз в год, и дети действительно очень старались. Команди з трибун підтримують гаслами та оплесками вболівальників. Дівчата зізнаються, боротьба жорстока. Адже кожен воліє вибороти перемогу для своєї команди. В соревнованиях я участвую где-то с лет 5, то есть это уже 4 года, в общем-то. Да, достаточно сложно. Какие соперники? Соперники, к примеру, вот Одесса, с которой мы боремся за 3-е место. Очень сильный Харьков 1, Миколаев 1. То есть шансов у всех много достаточно. Я побеждала вот в Харькове, я уже становилась 2 раза чемпионкой Украины. Соперники сильные, мы уже 1 раз проиграли и вот сейчас играем. Ну, я думаю, что мы сегодня победим. Соперники сложные, но мы будем стараться. Тренеры хвилюются за результат не меньше за участников. Детские соревнования всегда очень специфичные. Они, если выиграют, они очень радуются. Если проиграют, конечно, они горько плачут. Но это жизнь, ничего страшного. Они тренируются снова и хотят выиграть снова. Хочется, чтобы их старания достойно наградились. Конечно, хочется золотые медали. Фінал змагань відбудеться в фізкультурно-оздоровчому комплексі у мікрорайоні Намив. На момент виготовлення сюжету переможці були невідомі, тож про них ми розкажемо у наступних випусках ТНМ. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарних вам вихідних!